Здравствуйте, Ромале, ми обращаюся кома нашунела, ми кодивив благословить, коли манушені і укрепи, бах, зур, і девлестер, благословення тумені в саворені. Кома шунела, кадай запись. Ми обращаюся кав кото Артуру, кото Артуру. Вов Діжмиренка, коте женився, ля ровня, коте Латимер, не дую нуки, Рінати, Русаліна. Ми обращаюся, мене акушавлесь, мене клянулесь, не проклинаю. Но ми кама в лесті пред'явить кадя, кево ти запише песі глибоко до широ. На перший раз ми обращаюсь по-доброму. Артур кот, ми тут обращаюся. Кайту, мерні внука, сарту здівався по мерні внуки. Сарту заставляв мерня внучка вимангила з 3 євра, тут і до магазину ти жал, царби я, то щось коте може сладко, козакам ляже, калапка совість. Ту ваті сопхендан, лей бутилки жазде. 3 євра тут і сажалка, а вони ж получають дєцькі лове. І німці ленді путіне, нату ленді дес, затєрес, кай ту на дес, бо ту вечимо. Лендер залез. Ту лендер залез, ленго, кода соленді муті ден, біженські лове. Да. То акушлян фартигит, котворотительно мерневну косме, на камав виражать, када піпубліка. Када тут і касається, кода су тут і доуді, кода тут і здуме спи мерневнуки, по 10 літ у кості. Саво ту маєш право, вообще, ка мерневнучки, ка врінати, ка Єрусаліна. Ту фарти гадко отвічав пи мене, обращайся ту фарти грубо, строго, ту ромбару, обращайся ка мерне внуки, кадя не по-людському. Ту жа не састай ту леса жувлят, дує бияценца чужим, бияце, благословені бияце Девлестер. Саво у моїй праві. Саво ту мав право, мерне внучки, кадя ле дує, грубо, гостро фарти обращаться. Кода со мандя десі Любка дзвонила, мандя утром розпханилась, і мандя внучка мерні ще раті дзвонила, ратяса. І все розпханда подробно. Сарту обращаєся, сарту гадко обращаєся, коли би я ценця. А мерне внукосо переляко загнав. Сарту марис листя мама, а вовчору рашка в потоку підлітає, на жарак хел місто песть. І би я то стіри як ха. І пі би я то стіри як ха. Тоді кес, якщо би я то страдає душевно, палапистірі мама, і ту насінніко, сара кода, зор прибуває, зордер туте, да, і жувляти марис, і би я це, кода ти дікре. Кода натіре бияться, кода амари внуки, мерне шавестіре бияться, тут те право й най. Ми тут і камав предупредить, коту. Кайту, на перший раз. Ви коти пхірив мені внучка ді школа, мене камав подробності в саврити розпхнав зараз. Кода саво пхірла ді школа, кайту лати ні саво право, ні кала ти не імеєш. Паше по метру лати, ми тут і запрещаю. Тулати ти піджаз. І ту ладі так харесла чере, ми тут і запрещаю. Так харем ладі кодав чер. Бавила фарти верито туті. Ми обратюся вже тоді вже на кадя сарварісу. А по закону тут вела діла. А заворо потім уже навела. Розговор, де потом, ти без думи, предупреждать, тут будеш ти мангеспи, тут нікона полела і напатяла. Розборки туса вже навена. Там будь другой уже, там уже буде по-другому все. Туполесо, кай ту обзивав мерня внучка. Верить я лавапи мерні внучка, фарти гадки лавапи мерну внуку, обращався ту, залякав, зажахав мерне внучкос. Сарка да вообще ту мав право мерне внукос, ти де жахаєш кадя, кай воваш, бо я то чуть навнутрелпи вже. Бо я то сте оді зірвав, бо я то слічить уже надо. Манді внучка, розпане бабу, але слічить надо, бо вістіри котірдапи. Бо я то повністю неадекватно тірдапи, от переляка, от жаха, от страха. Кода су ту залякав мерне внукос. І коти кай мануша ту мерне внучкос фарти гадко обізвав. Сар вообще, кода ти полез, ту муж ханцік ту ті беш. Ну, Паверазу, предупреждати тут і нікого не буде.
Запомни, когда я лафа. Другого раза уже не будет. Другого раза головы у него не будет. Бо когда вела фарти верито, когда ты легак, и когда бы я цим бодату Рустаму, о дідо, о Петя. Туполиски, когда бы я це набе защитні. Да, мы можем підіхати за ласпості, ребе я цим. Ну, со тоді Яна тут і тірила, важка, да. Ми же мама, ми теж трошки обдумається. Касавой, саме Сарілюбка пхнев, як садіст маняк. З нею хай розбирається, як хоче. Розлепи пистя ровняса, сарка месту, мирові ровні. Дітей трогать, не дай Бог. Ми тут фарти строго наказуємо, предупреждаю. Артур Кот, камерне внуки. Наде дивла мешунава, кай ту камерну внучку обзываєш, або акуше, сфартавила тут і нам. Сейчас идет просто предупреждение. Не предупреждаю, тут спокойно, нормально, на кушав тут, не кляну тут, царіси, кляну, проклинаю. Мене кляну. Во второй раз? Не дивлеся, ну, жував, не до девелпатя. Ніхто не обіжає. Ну, Жанеса, ніхто тут і право надила. Балакай бояться, даже в девелтєрді. Балакадай, дуй бояться. Тут і нікона дала право, мудер, обзивати мене внучкос, веретоне, лавенца, і би мені внучка супопало, ти де здумись. Латі тільки 15 літ, ангел Божий, дітьо Божеє. Сарту міг мені пі мене внуки. І камаві ще тут і повторив. Іси ще як ту, хірла мені внучка ді школа, іси ту будеш під'їжджати. Лея нас, вой мама, мед піджалка в паскобеєк. Ну тупо метру. Камер не внука ти на піджас ніколи. Ніколи. Запиши пісті корде глибоко до широ, дімо за дітіре. По метру, за кілометр, не дай Бог прибудеться. По метру вон на піджала. Кай тут і на піджа, тільки мадінучка розпханела. Ту же коркополе, со тут явила. Коркополе. Это есть предупреждение. Когда болит у тебя предупреждение. Не думай, ка ми заратуса спокойно дав думав. Накушав тут. Не проклинаю тут. Ни в коем случае. Ну, ми тут і пред'являєм. Кай ту, камерне внуки, ти на машні саводі. Кото, а сам ту пимельні внучка вообще вастава взгляд. Кот. А ту часто, когда Тереса с Кото? Когда тільки розкрилось, Кото? Ми будь-то вже в жанглі палатути, со ту Тереса з померне внуки, коти. Померне внучко, да. І внучка, мені старшу, Беятусі 15 лет, ось зросленько трошки дівочка вже. Любо Беято, сармарел овечим, але мама, ви жіля в защиту палаписті дей, да? А ту муж, ай-яй-яй, безсовісно ту. Сам тут назвать зараз, а кода? Ту чо ж то вхав мерня ща, мерня внучка кайова чуть би я тості не звернув. Би я ту чуть напиля, а ти перел варікай би я ту. А ти замарел, або надедила в широ, або вас, або перно. Чуть у вас то роби я тості не звернув нас погляд. Кадя вишвирював би я тост. А вся ворочору раз до потолка стрибав. Кото, каза тупе свозомнив, коте дочир, пока дівіниться. Саспіть під смотром, палай Любкаку, тут туса нас нормально, а андар манушен кардиді Германії, і будеш іздіватися, пока дай бояться. Ту жанису тут явела ще, пала, кадай бояться. Тут корков дивел кадяна каже, кай тут і мало не покажеться. Дік ме тут і пхана када, одивел пала ленди, дік гев. Ми баба, ми палали днем і ночі мангав девлес, палаписці де внучки. А ту би я цим мене обіжаєш, Мареса, Хукеса, стрибав. Беріть лавадеса з дума гадості, кацавика, вони нікуди не годяться, тіря лава. Тут ти ж теж і себе я, товаріка, ми шунде. Ми вже шунде накинемо, а кода вже манді розпанде. Коту, савуту, мануш, мене камав, кода ти розпанав. Да. Савуту мануш. І коту кацаву. Кай ту барілян, і дерсо ту барілян. Да. Кай ту пестер кацаву возомняєш, а коли би я цим ту, починаєш, чим більше живу, чим більше думаєш ту хулайбару,
Ты кадай бая, тобі кай бояться ні саву кулай ні кала на весь. Ти думаєш, що я фамілія, я перепрестую? Да. Чи ти думаєш, що ти ляни фамілія, я наперту тебе яцень шутати, а ти думаєш, ту ромбару? Та када ті ребе яце? Када маре бе яце, а маро рад. Да. Натіру. Вони саса маре. Вони сасли, я вена, я шена пе маре. Ту полепесті до широ. Подакай туле я маса, хаспе, мареспе. Ту ром, ромняса, розленапе. Ну, ме ти ті предупреждаю, предупреждаю. Ка мене внуки ту нікала, те напіджа спаше. Да. Ка мене внучка, ме ті ще наказую, 20 тисяч раз тут. Пхана в зарах, вода ме пока тут предупреждаю, 1000, 20 000 раз. Ну, запиши песть, а до широ, ді мозги, глибоко. Бо ме фарти по-доброму ту садав думав. Кай камерне внучки ту нікала, кай мені внучка, кай барі, ви жувела, коте паша біба, паша люба, кай ту нікала, корде ти навести наступає, тіро перно, кай мені, кай пале мені внучка, може будеш так харесла чере, да. І пернела ті ти чумі десь будеш, да. Прощення будеш ти мангесні, саві прощення, ме када наказую, баба латірі. Ой паша ман барьолас, до 8 лет. До 8 лет. І малася сівда в контакті. Сівда кожного разу, кожного діс. Ми всі жанов. Та нікала ту камерне внуки Федер. Федер, не приближайся. По-хорошому, по-доброму. А кода? Туті кода, сарту, померну внучку, пхенеса сверітя лава. Оха вела туті фарти намішту. Фарте тут одевел може наказати, кадя може наказати. Палатіре поступки неправильні. Сарту бояценца мануші каненце обращаюся. Тут неправо й най. Ми предупредила манушали. Кома на шунела. Кай када, туме тоді, туме шунен, мене кляну, мене заклинаю, ми благословляю. Да, благослови проклинаючого тебе. Ми благословляю, адіс. Колесо давел там розумить, каді, на 120 градусів, ошеру лесті, леску. Да. І мене дедевла, мене шунава, ще як разу, ще як попитка, ще як попитка. Манді внучка зросла, манді все розпханила. І манді все розпханила, все розпханила. Лати біба, Неля, Таня, баба, Люба, лати пай, пай мама рисе вас, і лати павдати се вас. Чи ти думаєш, Сартуляну писав дерпести, перпести, бо я цим ту датір дампи? Діко в дата ракхляпи, а? О, Артуров, кото. Подій піпесті фізіономія, Федор, кото. Да, ме предупредила тут, кото. Раз і навсігда. Кай ту песті те полез і те ж не сказався. Те полез надалі. Все манушали, ми песко висказала, кома нашу нел, ми давали тумен благословить, ми желаю радость, благополуччя, тумені, тумари сім'ї. А кото ми запише песня димозеї. Да, ми ще аваса, авела встреча, земля круглая. Коту косового, синок. Та вела надо, ми поїду. Синок, надо буде, я днем і ночу приїду, я тебе найду. І ти за свої слова отвітиш, що ти за свої запишеш собі на всю жизнь. Що ти перед моїми внуками, як ти здівався від моїх онуків. Ти хто таке себе озомнив, таке, що ти собі дозволяєш, ти? Хто ти такий, га? Чий ти такий грамотний? Буде встреча, як я тебе спрошу по повній, запиши собі і сопиш. Надо буде, я приїду до тебе. Все. Авен Ромале Бахтале Зоралець.